Привіт. Привіт, привіт. Що, так взяв прямо і впав? Ну да, блін. Та ще й сусідній будинок завалив. Блін, не щастить з тобою. Не щастить? Та це ж відразу було зрозуміло. Що зрозуміло? Що? Грунтові води, сваї просідають. Кому зрозуміло? Ну вам. Вам? Ви спеціаліст. Я спеціаліст, щоб тендери вигравати. А тепер треба буде шукати спеціаліста, щоб нас відмазав. І що робить? І що робить? Давай шуруй, у мене мало часу. Давай, давай. Корупція руйнує життя. Не толеруй. Повідомляй.